Відколи це нам монголи стали братами. І Динамо Київ грало в 43-му році, і хорвати грали 4 роки під час війни. Ми точно будемо цей спортивний фронт держати. Ми мали зустріч в Польщі з президентом екстракляси, а зараз ця війна, власне, витягнула оце ДНК українське зі всіх українців. Такі чіські часи, власне, показати, що ми не просто футбольна спільнота, ми футбольна сім'я. Це дуже важливо зараз. Прокоп Петрович, доброго дня. Доброго дня. Незважаючи на війну, 23 серпня починається сезон української прем'єр-ліги. Які ваші власні очікування від цього сезону? І кажуть, що багато клубів втратили гравців, то і шанси зайняти найвищі місця з'явилися у багатьох. Ну, втратили насправді не тільки клуби, там, які знаходилися в верхній частині, а в принципі всі втратили. Хтось більше, хтось менше, але втратили. Яке очікування? Ну, очікування власне свята, очікування власне перемоги, тому що початок чемпіонату це буде ще один крок до нашої перемоги, власне, показати, що навіть у такі важкі часи українці є сильною нацією, вольовою нацією і, власне, нацією, яка дуже сильно любить футбол. Тому, я думаю, очікують не тільки футболісти, не тільки президенти, там, а й вболівальники. Тому що от вчора дивився матч Ворскли, я неабияке задоволення отримав від футболу, що це наша українська команда, гордість, ну, за нашу команду, за результат, за якість футболу. Тому футбол – це є, власне, такою домінуючою складовою, власне, для українців, тому що я завжди це казав, що у нас в крові ця любов до футболу, ми як європейська Бразилія. Тому футбол – це і початок чемпіонату, це дуже добре, головне почати. І футбол грали ще в ваші часи, пам'ятаєте, і Динамо Київ грало в 43-му році, і хорвати грали 4 роки під час війни. Я думаю, що це буде ще одна така сторінка вольового народу, вписана, власне, в світову спортивну історію. Ну, все ж таки, війна накладає свої особливості. Чи відомо вам, можливо, від власників інших клубів, чи будуть якісь додаткові заходи безпеки під час проведення цього сезону? Ну, дивіться, я очікування, так як точно так само, як вся футбольна спільнота, власне, про ті правила, які повинні бути під час матчів. Вони ще невідомі. Зараз розмови йдуть в межах слухів, в межах здорового глузду. Які будуть правила, власне, ще вони невідомі. Але, в принципі, я знаю, що кожен клуб готується, власне, готує якісь заходи безпеки для того, щоб, власне, футболісти мали можливість грати в футбол в безпечних умовах. А як воно буде, які умови, ну, зараз мені важко говорити. Я думаю, нам вартує дочекатися, напевно, розпорядження Кабміну, або це має бути якесь окреме розпорядження УАФ. Ну, наразі важко про це говорити, ну, але ми точно готові грати в футбол, ми точно готові грати. Ми це говорили, по-моєму, перші, як хто заявив про це, що ми готові грати навіть в таких критичних умовах, навіть під бомбьошками. Але футбол ми точно грати будемо, ми точно не здамося, ми точно будемо цей спортивний фронт держати достойно. Але можливо, що вболівальників не буде на трибунах? Вболівальників точно не буде, це є 100%. Хіба, дай Бог, ми до початку чемпіонату переможемо. Точно так само, як перемогли коронавірус. І всі хочуть з болівальниками грати, і болівальники хочуть дивитися, і футболісти хочуть грати при болівальниках. Ну, але потрібно трошки зачекати до повної нашої перемоги. Угу. А чи є якесь особливе фінансове навантаження на клуби ну, через проведення сезону саме під час війни? Ви знаєте, це по-різному насправді. У різних клубів, наприклад, якщо ми будемо грати у Львові, то насправді на львівські команди це навантаження буде менше. Ми все-таки вдома, нам, ну, напевно, буде легше і фінансово, і морально і грати в футбол. А є клуби, на жаль, такі як Харків, там, Одеса і міста, які під постійними бомбьошками, ну, їм буде важче, дорожче. Ну, але будемо якось допомагати один одному, ну, будемо якось йти на зустріч один одному. Ми одна сім'я, одна футбольна сім'я, ми маємо один хліб. Ми повинні в такі тяжкі часи, власне, показати, що ми не просто футбольна спільнота, ми футбольна сім'я. Це дуже важливо зараз. Тобто, можливо, навіть база руху
буде запропоновано іншим клубам для проведення підготовки? Не може бути. Я вже запропонував багатьом клубам на дуже пільових умовах. Власне, що якщо в когось будуть критичні умови, щоб зверталися, ми залюбки підемо на зустріч, тому що так склалося, що умови сьогодні в нас чуть кращі, але ми готові тими умовами поділитися. Тобто, точно такі самі умови, як футбольний клуб «Рух» має, точно так само ми запропонували іншим клубам. Більше того, ми наші поля, от в нас 4 поля Маркевича, і на базі 3 поля ми звернулися самі з пропозицією УАФ. УАФ залюбки підтримав нашу ідею власне внести ці поля як резервні на випадок таких вже великих форс-мажорів, що ми могли там от 4 поля. Це фактично ми можемо 8 турів там по 2 гри зіграти там за 2-3 дня, весь тур провести власне в нашій локації. Ну це в принципі для форс-мажору воно окей, але ми самі розуміючи, що все може бути. Може бути багато непередбачуваних ситуацій, тому ми пішли з такою пропозицією. Угу. От Львівська область, вона одна з 4, яка буде приймати матчі. Як на вашу думку, готова область до такого навантаження? Я думаю, так. Наша область завжди була про інфраструктурі дуже розвинутою. Вона була завжди футбольною. У нас є чемпіонат області, у нас є Федерація футболу Львівської області, працює в цьому напрямку дуже круто. У нас навіть на чемпіонат області, і в вищій, і в першій лізі чемпіонату області багато команд, які живих, залишилися. І, в принципі, всі з нетерпінням очікують початку чемпіонату. Тобто, я думаю, що Львівська область точно з тим завданням справиться. Угу. А от що питання от, стосовно розширення чемпіонату, чи обговорювали ви з керівництвом УПЛ таку можливість розширення і створення окремої, можливо, там спільної ліги з Польщею, як вже такої братньої України? Дивіться, це моя мрія, я її озвучив ще років 3 тому. Тоді, коли я її озвучував, всі дивилися на мене скептично, як ну, з великим недорозумінням, скажучи, ну, якщо м'яко сказати, як на людину, яка ну, щось говорить незрозуміле. Тоді це виглядало смішно, незрозуміло. Зараз це вже не смішно, це вже реально. Я знаю, що я мав переговори з деякими керівниками клубів, і вони теж з розумінням відносяться. Більше того, ми мали зустріч в Польщі з президентом екстракляси, де теж обговорювали власне таку можливість. І, в принципі, в них розуміння є, як це зробити на практиці. Ну, це поки важко, ну, але я думаю, що польський і український народ от, під час війни власне показав, що ми є справжніми братами. Тому що нам розказували, чи пробували ці монголи з московських болот розказувати, що вони нам брати. Ну, направду, ми розуміємо, що це не брати, тому що відколи це нам монголи стали братами. А от з польським народом ми показали, не дивлячись, що у нас, направду, була важка історія. Важка історія, ми довго йшли до цього, але тим не менше ми показали, що ми насправді брати і брати рідні. Ви знаєте, деколи бувають і в родині, коли між 2 братами є непорозуміння, і, ну, в принципі, ну, це не зовсім нормально, але це не є смертельне. Головне, що ці всі непорозуміння є позаду, і ми зараз показуємо, що ми готові бути разом. Ну, це стосується більше поляків, які, власне, цілому світу показали, що вони готові битися, і вони були одні з перших, які кинулися на захист України. Це великого вартує, повірте, українці ніколи цього не забудуть. Вони точно будуть це пам'ятати, і ми, власне, так склалося, і я тішуся з того, що я дожив до тих часів, що ми, власне, можемо сказати, що ми, направді, є один народ, не дивлячись на тяжку історію. От зараз ті важкі часи, війна, власне, показала всім, хто справжні брати, хто справжні вороги. Ми це завжди знали, ну, але зараз знає це весь світ. І це прекрасно в тому плані, що ми знайшли, власне, не просто союзника, а, власне, союзника по крові. І, повірте, це буде набагато, на сотні років, це будуть наші майбутні покоління це пам'ятати. Угу. Григорій Петрович, ви от всі ці 5 місяців в країні, в бізнесі, в Русі. От з вашого погляду, в прямому і переносному, да. Як от ці місяці змінили країну, змінили українців? Ну, власне, я думаю, що війна власне зробила Україну більш, як би то сказати,
українською, львівською, галицькою. Тобто оці цінності, які були притаманні власне галичанам, це власне відданість культурі нашій, мові. Ми за це завжди боролися, ми завжди на нашій мові розмовляли. Інша Україна так якось скептично до цих речей відносилась. А зараз ця війна, власне, витягнула оце ДНК українське зі всіх українців, і рускомовних, і людей, які, ну, можливо, ніколи на це уваги не звертали. Ви зверніть увагу, скільки людей принципово перейшли на українську мову, вчать українську мову, вони почали цінувати українську мову. Тобто люди розуміють, що Україна там, де українська мова. Тому що в будь-який час таким сусідом неадекватним він приходить і захищає рускоязичних. Він, ну, правда, він боїться захищати їх в Америці, тому що розуміє, що по шапці там получить за дійсно за 3 дні. Тому шукає собі от, власне, країни, які є миролюбивими, які не готувалися до війни, які жили у мирі, у злагоді. Власне, це дало змогу українцям задуматись над тим, хто ми, що ми, от про наш, оцей, про наш генокод. Він спрацював зараз, і зараз багато людей з центральної України, і східної України, як палко борються за, власне, нашу незалежність, за наші цінності українські. На вашу думку, скільки може тривати ця війна? Ну, дивіться, хочеться, щоб вона закінчилася завтра, але, ну, для того, щоб вона закінчилася, ми повинні робити багато роботи, і кожен повинен робити свою роботу. Кожен, як та мурашка, повинен приносити свій вклад, власне, у цю перемогу. Скільки буде, ну, знаєте, це суб'єктивна точка зору. Я не аналітик, не воєнний, не цей, але по відчуттям, якщо говорити, які в мене є, то я думаю, що нам років ще 2 прийдеться воювати з тими неадекватними агресорами. Я думаю, що нам прийдеться навчитись жити як Ізраїль, тому що з таким сусідом, ну, неадекватним, ми не маємо інших варіантів. Ми мусимо бути сильними, ми мусимо завжди бути готові відстоювати свою землю. Свої землі. Ми завжди повинні бути, як то мовиться, напоготові. Тому, на жаль, нам повезло. З одного боку, з таким сусідом, як Польща, братським сусідом, а з іншого боку, не повезло з такими монголами, які там ще з 13-14 століття напали на наші землі і, на жаль, залишилися. І, як показує практика, в них нічого не помінялося. Вони як їздили на конях, як ходили в туалет, в ліс, ну, тому для них і унітази – це є предмет розкіші. Кажуть, що вони з них навіть воду п'ють і їсти вають. Ну, ще зараз багато негативних прогнозів стосовно економіки країни. От чи згодні ви, що, ну, буде достатньо важко? І як, на вашу думку, держава, що повинна зробити, щоб підтримати бізнес та, ну, взагалі цю соціальну сферу? Дивіться, зараз є, вже зараз є важко. Буде ще важче, буде дуже важко. Ви розумієте, зараз не потрібно сидіти і думати, що зробить держава для бізнесу. Зараз кожен з нас, бізнесменів, повинен задати собі питання, що ти зробив для держави, що ти зробив для країни, що ти зробив для людей. Не ті часи, що ми зараз думали, що державі зараз, країні зараз важко, країна зараз зажурилась, як співається в цій пісні, і похилилась. І наше завдання зараз підтримати країну, і ми повинні віддати все, що можемо і не можемо. Ми повинні зараз кожен з бізнесменів зробити чуть-чуть більше, чи ми можемо для того, щоб допомогти власне державі. А після війни, ну, ми збудували прекрасну країну, вільну країну, вільних людей. І повірте, що українці є народом дуже трудолюбивим. Я думаю, що ми собі раду дамо, і держава нам у цьому поможе. Ну, зараз про це, я думаю, недоречно говорити. Зараз потрібно задати кожному собі питання, що ти зробив для країни, і що ти робиш, саме головне, на сьогоднішній день для країни і для нашої перемоги. Це питання є зараз номером 1 і пріоритетним. Угу. А як от війна вплинула на дітей? От, на прикладі вихованців академії, чи відчувається цей вплив тут на них? Звісно, відчувається. Знаєте, діти, вони дуже чуйні, вони дуже ранимі, вони, ну, якщо вони не говорять, можливо, якщо вони не висловлюють своїх там думок там стосовно війни, то по них видно, що, ну,
в майбутньому цих дітей будуть називати дітьми війни, і це в повному обсязі відповідає даній фразі. Вони хвилюються, вони переживають, вони теж стресують. Видно по їхнім очкам, як вони переживають. Я навіть по своїм дітям бачу, як вони реагують на ту сирену, як вони біжать в підвал. Ну, вони відповідальні діти в цьому плані. Ну, боляче дивитись, ну, ми повинні їх оберігати, максимум докласти зусиль, ну, але на це важко спостерігати людини, в якої є серце. Ну, це болюча картина. Подивіться, скільки дітей загинуло, вже більше 360 діток загинуло. Ну, я дивився на останні кадри з Хмельницька. Ну, чесно, серце кров'ю обливається, коли дивишся на такі кадри. Немає нічого гіршого, коли гинуть діти. Це, ну, в моєму розумінні, я думаю, що кожна адекватна людина розуміє, про що я говорю. Я розмовляв з своїми футболістами, знаєте, в них ну, вони настільки змучились чекати, що вони вже хочуть дій. Ну, в мене багато там футболістів готових йти хоч зараз в армію. Ну, ми навіть сиділи одного разу, розмовляли з футболістами. Я їм теж кажу, ну, якщо так станеться, нам прийдеться всім іти, і я піду цей. Будемо робити свій батальйон там руху. Петрович, ми всі з вами, ми всі хочемо захищати, ми всі хочемо воювати за нашу країну. Люди готові захищати. Я думаю, кожен українець, який любить цю країну, а нас таких зараз дуже багато. Ми готові захищати. І повірте, якщо настане такий час, всі підуть воювати. Я пам'ятаю, як моя бабця воювала, вона ще була бандерівкою, там з 15 років жила у лісі, воювала. Ну, як вона мені це розказувала, повірте, на захист цієї країни я от точно знаю про наших от галичан, тут кожен готовий йти воювати. Тут і жінки, і старші будуть брати зброю в руки. Тут будуть стріляти кущі, тут буде горіти земля. Ми точно будемо битися до кінця. Ми точно ніколи не дамося жити в якомусь Єремі, щоб нам якісь буряти, там, монголи чи якісь інші монголоподібні люди розказували, як ми маємо жити. Тут так не буде, це точно. Угу. Ну, мабуть, такий войовничий настрій у них є якось такою зарядкою перед футбольними турнірами. Ну, подивимося, як воно, власне, передасться на футбол. Ну, такий заряд в них є, ну, бойовий дух присутній, руки не опускають, тренуються. Ну, ми готуємося. Ну, я кажу, у кожного є свій фронт. Наразі у нас спортивний фронт. Ми, ну, звісно, допомагаємо команді, вони ж не просто тільки тренуються. Ми от на днях в воєнний госпіталь збирали цілою футбольною спільнотою, два апарати ми купили за 4,5 мільйони гривень. Ми, власне, збирали цілою командою, долучилося дуже багато футбольних людей. І Мирон Богданович Маркевич, і Олександр Шевченко, це президент федерації наш, і Віктор Вацько, і Єзерський, і багато-багато футболістів, які мали футболки якісь там з попереднього життя футбольного, скажімо, активно. Ми виставляли на акціони, ми активно збирали гроші, збирали. Власне, це була така акція, власне, футбольної спільноти. І ми його десь презентували, були в лікарні. Хірурги, ну, направду, були дуже здивовані, тому що це для роботи, власне, є дуже важливо. Я навіть висловив таку думку, кажу, от, коли закінчиться війна, потрібно буде збирати лікарів, власне, які спасали життя солдатів наших славних, самих солдатів, які, власне, вижили і виздоровили, і повернулися до повноцінного життя. Зробити такий матч перемоги, власне, матч перемоги над смертю, матч перемоги над оцими монголами московськими, власне, це буде такий матч перемоги добра над, над злом. Ну, я так розумію, а це було в рамках проєкту оце «Руху майбутнє», да? «Руху майбутнє» ми зробили благодійний фонд, там є багато засновників, власне. Це була така ініціатива, власне, і працівників клубу нашого, Ігоря Дедишина, і багатьох інших, які всі, Олега Шпора, які всі долучилися, і, власне, ми от зробили спільними зусиллями, власне, кожен, скажімо так, доклався до цієї акції. Ну, це не остання акція, ми продовжуємо, ми будемо продовжувати, поки буде війна, ми будемо однозначно. А в якій зараз допомозі найбільше потреба у вас буде? Які подальші проєкти? Ви знаєте, ми кожен місяць, ми зараз більше спрацюємо з полігоном нашим, ну, де, власне, є багато речей, які необхідні, там, починаючи від лопаток, закінчуючи карематами там, чи іншими речами. Ну,
Багато потрібно, багато чого потрібно. Ну, зараз, я думаю, недоречно про це говорити на камері, тому що щоб ворог не знав, чого нам бракує, але ми працюємо, ми не зупиняємося. Ми точно будемо. Ми розуміємо, які проблеми у солдат, і ми разом з армією, ми разом з народом. Добре. Дякую вам за інтерв'ю. А про Тернець не хочете поговорити про цей турнір, який зараз у нас відбувається? Да, можна ще щось додати. Зараз під час війни фокус у дітей дуже багато на війну, і багато хто з них переживає, багато в бомбосховищах. І зрозуміло, ніхто не знає, коли ця війна закінчиться. І ці діти втрачають просто своє дитинство. Через те, щоб такого не було, ми вирішили зробити Тернець кемп разом із рухом і табір, де до 1000 дітей ми зберемо з різних куточків України. Є діти там з Маріуполя, які приїхали, з Одеси, Дніпра, Харкова і так далі. Дуже багато дітей зі сходу. Вони приїжджають, і футбол дає якраз ту можливість відволіктися від війни, тому що тут вони разом тренуються, тут вони разом концерти, вони співають, танцюють, і ми бачимо, як за 8 днів вони проходять цю таку ментальну певну реабілітацію. Вони отримують імпульс для того, щоб з'являлася в них радість, тому що в дітей ми не маємо права забирати радість. Маємо зробити все для того, щоб вони отримували щастя від життя, тому що вони будуть формувати наше майбутнє. Сьогодення наші воїни захищають його, а ці діти будуть формувати вже майбутнє нашої країни. Тому цей проєкт, він якраз і такий спортивно-соціальний, показав, що навіть під час війни потрібно займатися дітьми. Тому що коли ти ходиш по дворах і дивишся, як вони стоять, і не знають, чим зайнятися, або сидять там в телефонах чи в квартирах, то майбутнє ми не побудуємо з таким поколінням. Тому через спорт якраз діти ці і виходять собі дуже багато класних якостей. Дисципліну, відповідальність, командний дух, любов до України. Скільки вже дітей пройшло через цей проєкт? Ми зібрали тут близько 900 дітей, 4 заїзди по 220-230 дітей і з різних куточків України. Ну, ми отримали заявок, там, в нас в резерві більше 500 дітей, які готові, які стоять просто в чергу. Це ще раз показує про те, що дітям потрібно, батьки хочуть відправляти, відволікти своїх дітей, навчання, тому що десь навчання онлайн, десь там був довгий період коронавіруса, потім довгий період війни. І батьки зараз також в такому шоці, ніколи ще світ не проходив таких періодів, коли діти фактично повинні все робити онлайн. І для цього ми зробили цей табір, зібрали максимально, скільки могли разом із рухом, тому що більше просто не дозволяли місця, не могли більше розмістити. От ми зараз проводимо великий такий, зробили, ну це не турнір, це такий футбольний Тернець Кап, який ми зробили. Власне, це Дмитро Поворознюк був ініціатором, який звернувся. Ми ще планували минулого року, але дивлячись на війну, ми все-таки його реалізували. Більше 800 дітей ми, власне, запросили в академію, де вони, я от думаю, подивитися багато відео, які ми от вам покажемо, де, власне, дітки мають можливість відволіктися від війни, де, власне, вони мають мати це дитинство світле, гарне, яскраве, зі спогадами, не дивлячись на війну, яке вони запам'ятають на все життя. У нас зараз, як я сказав, більше, ніж 800 дітей. Біля 160 дітей – це дітки власне, наших солдатів, які воюють, азовців. Там, ну, багато є, дуже багато діток власне, з тих сімей, де батьки їхні зараз на передовій захищають власне, наш спокій і наш мир безпосередньо на Західній Україні. Тому нами було прийнято таке спільне рішення з Дмитром Поворозняком, власне, зробити, надати таку можливість діткам, скажімо так, окунутися в це футбольне літнє щастя. Я думаю, по відео ви подивитеся, що дітки дійсно щасливі, дійсно вони хоча б трошки відволіклися від тих воєнних історій, які на сьогоднішній день. Це ж діти, які не тільки футболом займаються. А це не є професійні футболісти, це і просто дітки, які люблять футбол. І це, скажімо так, такий табір, лагер, табір, футбольний табір літній, власне, для тих, хто активно живе. Там не тільки футбол, там багато різних видів спорту ми займаємося. Вони співають, вони танцюють, вони малюють, вони креативлять, вони здають тести. Діти просто, от ми зробили місяць такого, власне, іншого життя, щоб, власне, їх відволікти від цієї історії. Звісно, хочеться, щоб їх було більше, але наразі це 800 дітей, яких ми от прийняли. Ну, більше просто нам зараз не дозволяють можливості. Ну, але бажання є, і думки є. Думаю, що
ми в цьому плані будемо працювати. А набір в футбольну академію планується в цьому році? В футбольну академію йде повним ходом набір. Ми набираємо діток 11-12 року. Ми вже вийшли на фінішну пряму. У нас вже відібраних 45 діток, власне, де вони ще мають пройти останній четвертий тур. І, власне, з кожної вікової групи, їх і зараз по 45, ми будемо лишати 25-30 діток. Просто я спілкувався з тренерами, кажу, і що, як наші дітки? Кажу, вони ще сильніші, ніж попередні. Я кажу, ну і коли вже запускаємо, кажу, для нас є проблема, як вибрати тих 30? Каже, бо всі 45, всі дуже сильні, от, і ми хочемо, власне, от, дочекати. Не була б війна, я думаю, я б і всіх по 45 лишив. У нас зараз, на жаль, ну, ми минулого року лишили по 35 дітей 2010 року народження. І не пожаліли про це, тому що дітки, направду, прогресують. Зараз їздять на турніри, вони ж в мене за кордоном живуть. Вони шаражать там всіх підряд, виграють там. В фіналі грає рух один, рух два. Вони фактично всі турніри, де грали, погравали. Там такі турніри, команди дуже серйозні. От зараз поїхали наші діти 2004-2005 рік. Вийшли в групу сьогодні або завтра, повинні грати з Вестхемом в фіналі вже. Тобто в півфіналі перемогли чемпіонів Польщі, щоб наші діти на рік молодші поїхали. Тобто академія запрацювала, академія працює, не дивлячись на війну. Ми докладаємо максимум зусиль, ми оборотів не збавляємо. Я думаю, що після перемоги нам будуть потрібні сильні футболісти, які будуть представляти нашу країну на міжнародній арені. Нам потрібні сильні футболісти, порядні люди, якими українці будуть гордитися. І я маю за честь і радий, що футбольна академія «Рух» докладається, власне, до того соціального проєкту і виховує. Я переконаний в тому, що ми їх виховуємо, тих зірочок, які стануть гордістю цієї країни. Я думаю, це найвища благодать, яка може бути людини, коли вона дала можливість іншим людям реалізувати свої мрії. Вважайте це моєю життєвою місією.